Продовжуємо підбивати інформаційні підсумки вівторка. І я хотів би нагадати, що нас мають можливість чути радіослухачі Першого Суспільного. Також, шановні телеглядачі, шановні радіослухачі, ви маєте можливість телефонувати до нашої студії, приєднуватись до нашої бесіди і ставити запитання до наших гостей. Тож, починаємо тему дня. Організація економічного співробітництва та розвитку схвально ставиться до впровадження децентралізації в Україні. Про це йдеться в останньому звіті цієї організації. Експерти ОЕСР вважають, що саме децентралізація є запорукою економічного зростання в Україні, і процес добровільного об'єднання громад можна вважати великим успіхом. Запорізький регіон перебуває серед лідерів за кількістю ОТГ. Є перемоги, але є і проблемні питання. Власне, і про те ми говоритимемо сьогодні з нашими гостями. В нашій студії Ігор Бірюков, директор Запорізького регіонального відділення Асоціації міст України, і Юрій Коноваленко, Пологівський міський голова. Тож, шановні, я радий вітати вас. Тож, Запорізька область входить до так званої «зеленої трійки». На цей час ми маємо ось яку картину. ОТГ, об'єднані територіальні громади, створені у кожному з 20 існуючих районів Запорізького регіону. За темпами створення, Запорізька область, як я вже й говорив, входить у трійку лідерів. Якщо говорити більш конкретно, три райони, а саме Великобілозерський, Оріхівський, Чернігівський, покриті ОТГ на 100%. У Веселівському, Кам'янсько-Дніпровському, Михайлівському, Розівському, Якимівському районах поки що не об'єднались лише по одній місцевій раді. Тобто процес перебуває на завершальній стадії. Ще у 5 районах – Бердянському, Більмацькому, Гуляйпільському, Запорізькому та Приазовському – показник покриття об'єднаними територіальними громадами перевищує 50%. На решті території, а це 7 районів, процес формування об'єднаних громад просувається не так швидко, як хотілося, але тим не менш все ж таки він йде. Тож, шановні гості, все пізнається у порівнянні. Що зараз мають об'єднані територіальні громади? Чи побільшало у ОТГ фінансових коштів, ну, якщо порівнювати з минулим роком? Якщо говорити про реформу, то це єдиний шлях для української місцевої влади, щоб подолати ті кризисні явища і вийти на дорогу нормального життя. І те, що децентралізація дала приріст бюджетів від 3 до деяких до 6 разів, це факт, який на сьогоднішній день є. Але в цьому аспекті дуже багато ще є і недоліків, тому що на сьогоднішній день і Міністерство фінансів, і Кабінет міністрів кожного року міняють правила гри фінансові, чи забираючи у громад гроші, чи не додаючи їх. Ну, для порівняння і прикладу хочу сказати, що от дали пільги залізниці українській, але ж 1,2 мільярда треба громадам повернути компенсацію. Підвищили заробітну плату для всіх, і в тому числі для бюджетників, а ті субвенції, котрі йдуть на медицину, на освіту, вони залишились так, як і на стартовому етапі. Тому треба, в резолюції на форумі ми прийняли те, що треба по освіті додати 24% фінансування і 34% по медицині. Тоді буде справедливо і зрозуміло для всіх. Ви зараз згадали 14-й муніципальний форум, який проходив у Києві. Ми згодом про нього поговоримо. Але, продовжуючи те, що ви сказали, пане Юрію, ну а яким чином громади виходять з ситуації? Правила гри змінюються, не постійні. Але ж громада змушена якимось чином вирішувати це питання, так, реагувати. Дійсно. Ну, я хочу доповнити Ігоря Олексійовича, сказати, що 29 березня Пологівська міська рада і ряд сільських рад
ми прийняли рішення про об'єднання, утворили об'єднану Пологівську міську територіальну громаду. І зараз ми в очікуванні саме виборів, які на осінь повинні бути призначені. Так от, за розрахунками, які ми зробили вже на наступний бюджетний рік, ми дійсно отримуємо в 6 разів більший бюджет, ніж ми маємо сьогодні. В першу чергу, за рахунок того, що з районного бюджету нам перейде податок на доходи фізичних осіб та інші податки. Сьогодні ми маємо 30 мільйонів в місті, міська об'єднана громада на наступного року субвенцію ми будемо мати 180-185 мільйонів. Це, звичайно, гарний ресурс, який нам дозволить зробити. Але, знову ж таки, разом з коштами, на жаль, держава додавала не при притаманні місцевому самоврядуванню функції, зокрема, відшкодування пільгового проїзду, на який коштів практично немає, і та інші заходи. Забравши цього року, давши пільги залізниці, наприклад, місто Пологи втратило 1 200 000 гривень лише на цьому земельному податку. Звичайно, виходимо шляхами тими, десь оптимізуємо свої видатки, десь 2-3 вулиці ми не заасфальтуємо, але сьогодні, на жаль, без об'єднання у нас ресурсу нема. Тому на прикладі Пологівської міської громади, я вважаю, що лише об'єднання нам дозволить отримати потужний ресурс і менше бути залежним від от таких змін правил гри саме на податковому і фінансовому рівні від держави. А що говорять ваші колеги? Чи всі громади мають можливість забезпечувати себе? Ну, я маю на увазі громади, в яких проживає 2-2,5 тисячі людей. На що вистачає коштів? Ну, на сьогоднішній день, до речі, Кабінет міністрів не дуже справедливо критикує Запорізьку область по одному єдиному показнику. Це половину громад, які створились в Запорізькій області, вони мають кількість населення менше 5 тисяч. І оцінку, яку робить Кабінет міністрів по спроможності громад, вони роблять перш за все по оцих 5 тисячах, по учнях, які навчаються в школах, і потім уже дивляться, хоча треба спочатку дивитися, на економічні і бюджетні показники. Бо дуже багато прикладів у громад, де маленька громада до 3 тисяч населення, і вони мають бюджетний доход набагато більший на жителя, чим громади, які мають 5, 6, 7 тисяч, тому що там є базове господарство, там легалізація майже повністю і немає тіньової заробітної плати. І показники ці дозволяють громаді нормально жити. І ще одне питання, яке ми ставимо вже напроти 3 років, воно не врегульовано, що всі податки повинні прив'язані бути до території. У нас є райони, де більше 60% орендують землю ті структури, які зареєстровані в містах або в других районах, і, безумовно, той податок з фізичних осіб, він не попадає на ці території, це дуже велика проблема. Я хочу сказати, що ті громади, які утворилися там 2-3 роки тому, рік тому, сьогодні вони ще можуть дозволити собі триматись за рахунок субвенції з державного бюджету саме на інфраструктурний розвиток. Тобто вони туди не витрачають свої кошти і намагаються цими вільними своїми коштами підтримати і освіту, і охорону здоров'я. Але, на жаль, дійсно, ті громади, які утворилися, скажімо так, добровільно, але вони потенційно неспроможні, тобто у них не буде податків належних і так далі. Тобто я думаю, що найближчі 3-5 років саме ці громади відчують найбільше брак тих коштів на утримання саме соціальної сфери. Поки що вони цього не відчувають, і вони коштами за рахунок підтримки держави можуть скористатися. Ви знаєте, у всіх громадах є медицина, є освіта. Це, мені здається, найбільш проблемні питання. І вже були випадки, коли у об'єднаних територіальних громадах люди виходили на вулиці, виходили з пікетами, відстояли, відбували школи. І, власне, схожа ситуація із медичними закладами. На ваш погляд, як можна вирішувати цивілізовано цю проблему? Ну, я б сказав, що у нас сама велика проблема – це з медициною. Поки що такого чіткого рішення по і реформування цієї галузі немає. Тому я думаю, що в другому півріччі, і ми про це в Києві недавно говорили,
і виступала народний депутат, голова підкомісії профільної, яка доповіла нам, що все-таки в другому півріччі будуть направлені до 13 мільярдів коштів на медицину і будуть нові підходи по заключенню спільних договорів. От, буде якась атестація чи друга форма оцінки діяльності лікарів. І я думаю, ці кошти допоможуть цю проблему вирішити. Але чітко треба прописати, яка медицина повинна бути в селі, яка медицина повинна бути в районі, і яка медицина в області, і хто її фінансує. Тоді буде все зрозуміло і громадам, і в центрі, і на місцях. Ви знаєте, як людина, яка багато років пропрацювала в освіті, я хочу сказати, коштів на утримання освіти ніколи не було достатньо. Ніколи не було достатньо. І тут є дві проблеми. Проблема перша – це пов'язана з бажанням жителів села ходити як можна ближче до школи, тобто це зручно, це комфортно і так далі. І є друга проблема – це соціалізація дітей. Тобто школа, в якій 2-3 учні в класі, вона потенційно, діти ці в соціумі не можуть знаходитися. Але як в цій ситуації перемогти, тобто яку обрати середину, чи батьки, ту, яку батьки хочуть, щоб їм було комфортніше, чи щоб їх діти в подальшому навчалися в нормальній школі і потім навчалися в нормальних вузах і не відчували тієї конкуренції, тобто різниці у якості. Так, дійсно. Тому ця проблема завжди була і вона буде залишатися. Моя думка особисто, що лише от в частині децентралізації, лише створення справжніх спроможних громад дозволить це питання вирішити. Тобто, якщо в громаді вистачає коштів, і громада разом вирішила, що їм достатньо утримувати початкову школу, в якій є там 20-25 учнів, то таке може бути. Якщо в громади коштів немає, то їй треба прийняти рішення. Але найголовніше, щоб це рішення не приймало 10-12 депутатів, 26 депутатів, а обов'язково треба розмовляти, говорити з громадою, доводити про ті проблеми. Люди повинні бачити, скільки коштів є, скільки їх не вистачає. Тому що я не думаю, що батьки тих учнів, ну, які під угрозою закриття школи, вони хочуть гірше своїм дітям. Тобто це питання, яке треба, ну, знаєте як, не виносить за місяць обговорення, а і рік проводити. Я, будучи начальником відділу освіти, в 2003 році ініціював закриття однієї школи в Кінських Роздорах. Ми рік проводили зустрічі з батьками, поки батьки не зрозуміли, ми їм не надали автобус, поки вони не зрозуміли, що поруч школа, в якій є комп'ютерний клас, спортивний зал, велика їдальня. Погодилися, проблем не було. Але це дуже складне питання, воно дійсно буде завжди в громаді. Пане Ігоре, пане Юрію, далі ми говоритимемо про приєднання громад до міста обласного значення. А в нашому регіоні таких 4. І далі матеріал наших журналістів. До міст обласного значення приєднуватимуть громади. Відповідні зміни до закону про добровільне об'єднання підписав президент України Петро Порошенко. Цей крок має збільшити бюджети та вирішити дефіцит кадрів в громадах, говорить Артем Градун, радник з питань децентралізації Сумського центру розвитку місцевого самоврядування. Найбільше чого бояться сільські і селищні ради, які знаходяться біля міста обласного значення, це те, що їх забудуть після об'єднання. Завжди міста обласного значення, це вже показує практика, вони завжди були, є і, скоріш за все, і будуть центрами економічного зростання. Туди треба рухатись. У Запорізькій області така можливість розглядається поки лише у Бердянську. Приєднання громад до міст обласного значення розширює селищний бюджет, а з іншого боку містам дає додаткову територію, де можна будувати житло, зону відпочинку, бізнес-центри. Говорить директор Запорізького центру розвитку місцевого самоврядування Олександр Свистун. Зініціювати таке добровільне приєднання може лише сільська селищна рада. Місто не може зініціювати створення об'єднаної територіальної громади. По-друге, даний процес передбачає громадське обговорення, але це лише одні громадські обговорення і тільки в сільській селищній раді, які передують відповідним рішенням місцевих рад. Місто не проводить громадські обговорення, а лише приймає рішення на сесії міської ради. Надається ці документи на висновок обласної адміністрації. На сьогоднішній день у Запорізькій області вже створено 48 об'єднаних територіальних громад. 5 з них очікують рішення виборчої комісії щодо проведення перших виборів. Можливість формування ОТГ навколо великих міст вже викликала декілька питань. Ну,
шановні гості, погодьтеся, ніхто не гарантує, що жителі села, скажімо, поблизу Запоріжжя, з радістю сприйматимуть наближення міської межі. Ну, тому що одна справа, коли з'являється поруч великий парк або великі багатоповерхові будинки, а вже зовсім інша справа, коли поруч місто наближається сміттєвим звалищем або побутовими відходами. Я хотів би почути вашу особисту думку з приводу цієї ініціативи. Як ви її оцінюєте? Перше те, що зміни в законодавстві були прийняті дуже пізно. І зараз у нас місто Енергодар, воно теоретично не має можливість когось приєднувати, бо навколо нього вже всі громади створені. І коли на першому етапі треба було йти на повторні вибори мерам крупних міст і депутатам, ніхто ці рішення, безумовно, не приймав. Зараз ці рішення можна приймати, але це потрібно, щоб була ініціатива малих сільських чи селищних громад. На сьогоднішній день дуже великої ініціативи немає, тому що вони бояться втратити, перш за все, присутність на їх території депутатів, вплив на прийняття законодавства, бо система ж буде партійна виборів, і депутати всі будуть знаходитися в місті. І ці якраз питання їх насторожують, і вони не дуже охоче йдуть на... Я хочу сказати, що дійсно, якби наші законотворці пішли в продовження закону про добровільне об'єднання територіальних громад, де є порядок утворення громад, то взагалі там спочатку було й прописано, що спочатку утворюються громади навколо міста обласного значення, потім районного значення, а потім інших центрів територіальних, як, наприклад, там Камишеваха. От. То якби це зробили, уже б крок вперед наші громади зробили б величезний крок. Хотіли б ми чи не хотіли, але дійсно, економічно потужніші, і урбанізацію ніхто не відміняв, і вона не зміниться в сторону села, на жаль. Але користуватися благами і тими податками, які отримує місто, жителі навколишніх сіл будуть набагато краще, ніж вони сьогодні мають. Тому я впевнений, що цей закон треба, і його треба рухати. Я думаю, що села навколо міст Мелітополя, Бердянська, пройде дуже короткий проміжок часу, вони самі звернуться до міських рад, тому що переваги економічні, вони все-таки переважать. У нас є телефонний дзвінок, мені підказують. Ми слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я би хотіла попросити, поблагодарити Ігоря Бірюкова, я не знаю, як його отчество. Я к нему обращалася 3 роки назад, і я убедила, що це чоловік слова. І я просто хочу в прямому ефірі сказати, що на цього чоловіка, якщо попросиш допомоги, то він завжди допоможе. Я к нему обращалася в город Запорожье, Шевченківська адміністрація, по вулиці Кругової, у мене була проблема з кровлею. Ну, пане Ігоре, вирішив, коли працював на посаді, я зрозумів вас. Скажіть, запитання ваше буде чи ні? Конкретне запитання з приводу нашої сьогоднішньої теми. У нього ще допомога. Попросіть, щоб він передав другим чиновникам по вулиці Кругової зробити тротуари, тому що діти з колясками катаються, ламаються, велосипеди ламаються. Я вас дуже прошу, допоможіть. Почули вас, ну, пане Ігоре, ну, минуле, зрозуміло. Дякую. Питання, повертаючись до питання, яке ми з вами обговорювали, питання приєднання громад до великих міст. Наскільки мені відомо, воно обговорювалося в тому числі і на 14-му муніципальному форумі, який проходив у Києві і на якому ви перебували. Скажіть, більшість учасників також вважають це абсолютно нормальною, сприятливою нормою, яка спрямована на крок вперед? Більшість вважають це так, але ж більшість висловлюється так, як от ми тільки що сказали, про пізнє рішення і всі остальні ці питання. Відносно форуму, два слова, то він проходив 2 дні в місті Києві з участю перших керівників держави і президента України Петра Олексійовича Порошенка і прем'єр-міністра Володимира Борисовича Гройсмана. До речі, асоціація вже працює 25 років, і увага керівників держави перша дуже велика, і не
не випадково нам доручили 3 роки назад офіційно єдиній структурі недержавній проводити реформу на Україні і децентралізацію. Тому там одне із питань воно було, але основні питання там були, це питання демократизації роботи органів місцевого самоврядування, от, і питання економічного зростання наших громад. Шановні, у мене запитання, я не можу не поставити його. З'являється у нас ОТГ, але залишаючи райадміністрації та райради. Що це? В тому рішенні, якими і резолюції, які ми прийняли на цьому форумі, якраз одним із 12 пунктів є вимога прийняти якнайближчий час закон про адміністративно-територіальний устрій і розмежувати повноваження громад, які створилися, районних адміністрацій як наглядових органів, і прийняти рішення про ліквідацію районних рад, де повністю вже сформовані громади і покрита повністю територія. Пане Юрію, хотілося б від вас почути запитання на наступне, відповідь на наступне запитання. Ось процес децентралізації розпочався 4 роки тому, і на ваш погляд, у пологах принаймні, як змінило ставлення населення до цього процесу за цей час? Ви знаєте, дійсно, ми отам в тому, на початку передачі ви показали аналіз, де Пологівський район саме не має 50% об'єднаної громади. Так от, за перспективним планом, який був прийнятий в 2015 році, взагалі-то Пологівська громада повинна бути одна об'єднана громада навколо міста з чисельністю жителів 40 тисяч. В 2015 році Воскресенка і Кінські Роздори утворили окрему громаду об'єднану, 6 тисяч жителів відійшли. За перспективним планом має бути 34 тисячі жителів. В процесі об'єднання ми більше року проводили розмови з громадами і так далі, з сільськими радами. І, на жаль, ми зараз об'єдналися не в повному об'ємі. Тобто жителі, депутати одного з сіл відмовили в приєднанні і відразу відрізали від нас частину, ще 3 сільські ради. Так от я хочу сказати, що для пересічного громадянина не суть важливо, де знаходиться сільська рада. Для пересічного громадянина дуже важливо, де знаходиться місце, де він отримає послуги. Так от, якщо сьогодні люди розуміють, що вони можуть жити в селі і не обов'язково їхати в місто, Пологи, Бердянськ і так далі, то вони цю ідею підтримують, і їх це абсолютно влаштовує. І я за цей час хочу сказати, що думки змінилися. На жаль, не завжди змінилися думки у тих, хто приймає рішення, у депутатів, сільських, голів, селищних голів. Тому що ми розуміємо, мабуть, це питання пов'язане з... Ну, ми, до речі, також поцікавилися у пересічних городян, як вони ставляться до питання децентралізації в цілому, і я хотів би, аби ми зараз переглянули з вами відповіді. Це дуже добре. Та місцева влада буде мати свої фінанси, якими і більше, во-первых, ніж від централізованих, і більше буде уходити на собственні нужди, на социальные вопросы. Честно, я в политике, ну, вот, в таких вопросах не сильно разбираюсь. Гроши, ну, скажем так, не використовують за призначенням. Да? Розраховувати на владу не можна. Не можна винити в цьому владу. Треба починати з себе. Процес, как бы, пошел, это да. Я только вижу, как бы, и могу судить по нашему городу, потому что больше, к сожалению, пока нет возможности путешествовать. Вот. Ну, видно, что, да, выделяются деньги, причем видно, что небольшие, ну, вернее, наоборот, большие деньги, чем раньше, на ту же инфраструктуру города. Вот. Но пока не видно, как бы, как они осваиваются в городе. Вот это, к сожалению, очень плохо. Денег в Запорожье мало. Мы много отдаем, но мало получаем. Мне кажется, что надо больше. Мы бачимо, що під, скажімо так, міське самоврядування перейшли колишні ПТУ, медичні заклади та більшість того, що колись відшкодовувала нам центральна влада. Таким чином, сьогодні передано на міста більше обов'язків, ніж передбачає сама децентралізація, тому що коштів... Тож, шановні гості, от зовсім коротко ваш коментарі. Чи погоджуєтесь ви? Наскільки погоджуєтесь ви з тим, що говорять запоріжці? Я хотів би сказати трошки друге, що процес реформування і децентралізації незворотній.
Процес добровільності він не може бути безконечний. Рано чи пізно ми повинні закінчити перший етап, переходити до другого етапу адміністративно-територіальної реформи. І я думаю, що нас чекає в найближчий час іще одні зміни в перспективному плані області і завершення процесу реформи в Запоріжжі. Я абсолютно погоджуюся з тими думками, які висловили запоріжці, мабуть, не зговорюючися. Всі підняли ті питання, які ми обговорюємо і на рівні депутатів, і на рівні міських голів, асоціацій, тому що паралельно з передачею повноважень повинно перейти і відповідальністю, пройти передача і ресурсів, і громада повинна спитати у тих, кого вона обрала, як вони їх використовують. Тому я погоджуюся абсолютно. Ми вимушені завершувати. Час нашої програми вичерпано. Нагадаю, в нашій студії були Ігор Бірюков, директор Запорізького регіонального відділення Асоціації міст України, і Юрій Коноваленко, Пологівський міський голова. На цьому все. Дякую вам за участь. Прощаюся з вами. Дякую. На все добре. До побачення.